Цифрові копії метричних книг створюють в обласному держархіві, що у Кропивницькому. Сканують записи, що містять інформацію генеалогічного характеру, каже Лілія Маринець, директорка закладу. Це документи церков, які зберігаються у нас, православних церков, кірха, костьол, синагога. Це, ну, можуть бути різні документи. Це і документи нотаріусів, це і документи органів влади, самоврядування, це і навчальні заклади. Період повномасштабної військової агресії з боку Російської Федерації постала загроза знищення архівних документів. Тобто завдяки тому, що ми цифрово ці документи, ми забезпечуємо їх збереженість. І друга мета – це доступність архівних документів. Такий проєкт організували за підтримки міжнародних партнерів. Family Search і їх, скажімо так, ну, прообраз – це генеалогічне товариство Юта, штату Юта. Вона була створена ще в 1894 році. От, і створена вона була для того, щоб допомогти людям віднайти свої коріння, створити свої родові дерева. Якщо спочатку вони мікрофільмували документи, то потім вони вже, коли з'явилася цифрова техніка, вони почали їх переводити в цифровий формат. Над проєктом працює 5 операторів-оцифровувачів. Щоранку співробітники архіву привозять їм кілька візочків із книгами. За день їм вдається просканувати понад 2000 сторінок. Ми обов'язково кожну книгу калібруємо, щоб кольори були відповідні на екрані у нас тут, і фокусуємо, ну, тому що щоб кожна літера була чітко видна. Дуже цікаво, звичайно, як називали дітей тоді, і цікава смерть, ну, від чого люди помирали. Тому що зараз ми вже розуміємо, що кашель – це міг бути туберкульоз. Дуже велика смертність дітей, які померли до року. По статистиці, людей, які померли, наприклад, за 60, за 70, їх дуже мало. Ну, люди фактично не доживали до такого віку. У розпорядженні операторів професійне обладнання та освітлення. Це дозволяє виконувати роботу швидко та якісно. Нам вдається сканувати за допомогою, ну, звичайного дзеркального фотоапарата, який по протоколу USB під'єднаний до комп'ютера. У нас ще є такі сенсорні педальки, за допомогою яких легше знімати, не треба відволікатися на клавіші, на клавіатурі. У нас є така от гарячі клавіші тут виставлені. Проєкт розрахований на 5 років. У планах оцифрувати 100 тисяч справ, а це понад 14 мільйонів сторінок. Перші просканувані книги вже з'явилися на спеціальному сайті. Зареєструватися на ресурсі, безоплатно ознайомитися з ним може кожен охочий. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.